Удачі. Дякую. Ну, хорошо, Жан. Чим займаєшся в житті? Спортом працюю. Що вам ще сказати? Спортом працюю, кажу, що вам ще сказати? Всім, чим тільки можна. От, що можна, те й роблю. Гаражі, за гаражі. Я теж в гаражі. Отлично. Гарного вечора. Діма, взаємно. Спорт то добре. Ага. Привіт, красотка моя. Здравствуйте. Крипта, бізнес, тімки. Ну да, да, да. Отак от. Тімки мутим. Все як положено. Де ти працюєш? В якому магазині? Ну, такому нормальному більш-менш магазині, да. Ні, не в сінсеї. Ви що? Ви мене хоч раз бачили там в сінсеї? Я тільки два рази заходила в сінсей чи три. Працюю. Ні, вони вгадали, який сінсей, мужчина. В сінсаї? Ні, в сінсаї також не працюю. Гантелю, знаєш? Яку саме? А в якому? В хорошому. Сінсей – це тема. Дешево. В мене є ковбаска. В мене теж. Не переживайте. Який добрий сир. О, Господи. Це, Івана, який ти там брала сир, я тобі рекомендувала. Просто ці назви, знаєте, плутаються вже в голові, інколи забуваю. О, Іванка, підписуємося на Серафіму. Слюнки потекли. А риби ні, риби немає. Булки вже не продаю. Гуда. Гуда? Що? Сир? Косишка? А, да-да-да. Очень привлекательная девушка. Очень... Спасибо. Боже. Привіт, як справи? Непогано. Я не помню. Подивіться на цю женщину. Смачна. Отак от. Ну, як ти могла не запомнити? Роман, дякую вам за підписку. Звідки ти? Скільки років? Дякую вам за гарбуза. Мені... 22. Я із міста Умань, Черкаська область. Хотіла сказати 21, не згадую. Мені 21 чи 22. Закрий ворота в гараж, продує. Вже закрила тільки що. А, козиній сир, точно. Дякую за квіточку. Го, одружимося. Давайте. Ліфон забула вдіти. Як ви вже побачили, через цю кофту. Гарно виглядаєш? Не знаю. Опа, я тут живу. Опа, я теж тут живу. Ні, я його просто не вдягаю інколи. Да, то є такі от справи. Не знаю, як вас звати. Пустота. Пустота. Кстати, Іванка, заходив Саша. Брат. Подарив мені сердечко з вогником і пішов. Можливо, познайомимось? Можливо, і познайомимось. Що ти любиш одягати літом? Комфортний легкий одяг. Віталька. А, Віталька. Все, понятно. Ти просто космос. Просто дякую. Дякую вам за сердечко. Дай, Іванка. Десь тільки що був. Оце я заходила ізначально. Хвилин 10 назад точно був. Вау! Не очікував. Ігор! Добрий день. Дякую, ти також. Дякую. У нас уже 14 тисяч лайків. Да. Десь побув трошки, минут 5 і пішов. Прям перед тобою він ще був. Ще є тут. Ще є? Що закінчила? В плані інституту ви питаєте? Чи яку освіту я здобула? Вадик, дякую вам за підписочку. І Алекс, вам також дякую за підписочку. Ні, я не бачу. Не бачу. Саша, ти тут? Саша немає. Звідки така красуня? Із міста Умань. Мурлика какая? Ти для мене будеш завжди. Ти для мене будеш завжди, Ігор. Бурсу? Вона швачка. Коротше, да. Івана, а це ти Ну, я не знаю, що тут ще сказати. Ладно, я вимушена вам признатися. Я вивчалася в бурсі, я вивчилась на швачку, 2 роки відівчилася, потім мене вигнали. Я пішла працювати в магазин ковбаси. Зараз я продаю ковбасу.
боже, це мене жизнь помотала. Да. 9:36, чого вигнали? Та я шуткую, я не навчалася. 9 числа треба зустрітися. 9 числа, Юля, 9, скажи, будь ласка. В 36-й. За що вигнали? Какой потенціал? Знаєш, мені дуже подобається твій манікюр. У мене немає манікюру. Манікюр без манікюру. За що вигнали? Вона не шуткує. Ковбасниця. Ну, взагалі вигнали за те, що деякі хлопці не доходили там до пар, до уроків, да. Приходили з ковбасою на уроки. Вчителям не подобалось, ну, ви розумієте, весь цей запах. Покажи педикюр. Тільки якщо особисто, вживу. І саме тільки тобі. Простінька, но шикарна. Доброго вечора з Херсона. Вона була бунтаркою. Привіт, привіт. Вова, не блокіруй його. Привіт, красуня. Добрий день. Звідки? Я із міста Умань, Черкаська область. Олексій, дякую вам за лайки. Сергій, вам теж. Дякую за квіточку. Тепер розумієте, до чого цей ковбаска? Оцей, Вова. О, де. Спасибо вам велике за сердечко і за гарбуза. Юля, як тебе справи? Чуєш? Вова, тут є дівчина така, ох, слей, будь ласка, можна її відключити? Вона щось таке пише непонятне. Манікюр підкреслює тебе, молодець Софійка. Дякую. Іду вчитися на тракториста. Що? 2024, що це означає? Не можна. Дуже жаль. Писав приватні на рахунок фотосесії. Куди саме? Якщо це був Інстаграм, чи то що там? Тік-ток, то я не знаю, як вас там взагалі знайти. Дівушка, Серафімо. Я ж знаю, де ви живете. Я як прийду, я вам устрою. Я навчалася у нас в сільхозі, Уманський національний університет садівництва, на лісового садово-паркового господарства. На лісового садово-паркового. Хотіла сказати на факультет, я забула це слово вам сказати, я перепрошую. Приходи на ефір. Я відвчилася 4 курси, на магістратуру я не пішла, отримала диплом. Вивчилася на ландшафтного дизайнера, да, і все. Та я так от, євреї, дуже красива дівчина, привіт, доброго вечора, слава Україні. Я на городі. Ні, мене не вигнали, чого, я майже колеги, а ви на кого навчалися? Мене не вигнали, все нормально, нормально відучилася, все здала, закрила, диплом отримала. До побачення. Привіт, гарненька дівчинка. Доброго вечора. О, так ти ще та, квіточка. Ну, а що ж ви думали, да? Отак от. Ване, мене так горло дере, це капець. Красуня. Спасибі. Агонь. Да ви що? Ти з Умані? Так, я з Умані. Чому ви запитуєте? Орасепт. О, це Іванка колись любила пити Орасепт. Та у мене теж. Коротше, я поняла. Це ти мене заразила. Все як обично, навіть, ну, нічого нового. Даже нема чому дивуватися. Доброго вечора. Орасепт, кайф. Юрист. Що там Іванка? Спішить до тебе? Іванка, ти спішиш до мене? Губи шикарні. Дякую. І я з Умані. Владимир. Да ви що? Я обожнюю це ім'я просто. Ще й з Умані, ну. Пошли піть кофе в сковородку. В сковородку? А, це куди? Біля фільмакса, в центрі. Я там каву не куштувала, але можемо. Там Тумверде. Там Тумверде. Щось я таке чула, але не пам'ятаю. Бігу. Все, чула? Іванка бігу сказала. Да. Пошли. А я з... Ревчика? Ні, Орасепт. Хто по зодіаку, як ви думаєте? Шкода, що я не буду. А так то на танці ще ходжу. Привіт.
Я Терези. У мене 21 жовтня було день народження, а я Терези. Соня Патісоня. Терези! Та-да-да, як і я. Твоя реакція, якщо на побачення хлопець приїде на тракторі. Моя реакція буде просто дуже крутою, якщо чесно. Ну це буде необично на самом-то ділі. Я на тракторі ще не каталася, мені було б цікаво взагалі. Та пофіг. Згодна. Ні, я не рибка. Я Терези. Люблю тебе багато. А я вас люблю мало. Дякую за сердечко. Я його чула, але я таку не пам'ятаю, чесно. Ой, щас. Так що, йдемо на каву. Да ви що? Почекайте, мені спочатку треба сходити на каву в сковорідку, а потім я вже можу з вами піти на каву. Там ще мене чекає пиво з креветками і раками. Як це таке упустіть, возможно. Дякую. Мало не підходить. О, Санюк, вам також доброго вечора. Красивая. Дякую. Ви теж гарний. У нас уже скоро буде 20 тисяч лайків. Яку машину купила? Правильно. І то. Навіть і такої не купила. Ну, ладно. Так що, писати в лічку? Щоб ми з вами вийшли на каву? Ви до мене приїдете в Умань? Привіт, привіт. Пиво з медом на горло добре допомагає. На горло? Чого? Що? Ми тобі кидали того літа. Я вас пам'ятаю, то навіть було не на права, то було на машину. Привіт, привіт, да. Ого, да ви що, даже так? Як ти красуне? Да, я помню. Це ж наче ви дзвонили, чи не ви, я не пам'ятаю. Це ж я теж була у бабушки на роботі. І пиво з раками і креветками. Так, слухайте. Ну, на пиво з раками і креветками я побіжу одразу. Розпорядок. Перше буде на пиво. Потім я йду в сковорідку на каву, а потім я йду уже з вами, Вова. П'явка зі сметаною. Хто? П'явка зі сметаною? У тебе є? Так, в мене є водійське посвідчення. Боже, мені аж жарко, хоч би температури не було. Павлінтій. А пиво з рибою? З рибою? Ні, насправді я не п'ю пиво. Не вийшла. А авто? Авто ще немає в мене. Після сковородки ви вже йти не захотіться нікуди, я поняла. А потім підемо лайкатися. Лайкатися? Андрій, ви такий інтересний. А вино з лимаками? Ні, я не, ну, я ні пиво, ні вино, нічого не такого, не з алкоголю, ні. Дуже рідко. Що п'єш? Чай, каву, сік, ну, всякі напої безалкогольні. Ти все красивіше. Дякую, радий за тебе. Спасибі вам. Ну, блін, моє сообщення не видно, бідно. Уже видно, уже прочитала.